Селям алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР. Голос Крыма» мая будет в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев. Добрый вечер. В рамках этого марафона мы говорим не только о тех трудностях, с которыми столкнулся наш телеканал, но также о тех событиях, которые происходят в государстве, в Крыму, и что происходит вокруг оккупированного Крыма. Те события обсуждаем, которые происходят. И сейчас с нами на прямой связи будет военный эксперт. Експерт з питань національної безпеки Василь Вовк. Он з нами зараз на прямой связи. Пане Василю, вітаємо вас. Вітаю вас, Гульсум, вітаю вашого колегу и наших глядачів. Пане Василию, как вы считаете, почему снова телеканал АТР столкнулся с финансовыми проблемами? Почему сегодня правительство Украины лишает фактически нас финансирования, лишает Крым голоса Украины и Украину голоса Крыма? Знаєте, я почну нібито здалека, хоча це дуже близько. Мене завжди дивували заяви, меседжі нашої влади, чиновники на кшталт. Там розпочався місячник підтримки кримських татар, завершується тиждень підтримки кримсько-татарського народу, її визвольної боротьби. Це незрозумілі мені меседжі. Наша спільна боротьба, підтримка Україною кримських татар, кримсько-татарського народу має бути цілодобовою, всеосяжною, тотальною і на віки, а не на тиждень, на місяць чи на рік. Це не складна наука, її мають затямити всі українці, я маю на увазі чиновників нашої держави і український народ. Він то затямив, але чиновникам складно доходить. Більше того, ми ж маємо розуміти, що без активної участі кримсько-татарського народу не можна навіть думати про повернення Криму в лоно України. Я скажу ще таку річ, над якою не задумуються. Наша боротьба за повернення півострова – це серйозний важіль у боротьбі за звільнення Донбасу. Невже не видно цього? Це якби єдина боротьба, єдина ціль, єдина мета, єдиний подих. Може, високопарні слова, але вони від мене йдуть від душі, як і багатьох більшості українського народу. А що сталося? Ви знаєте, в першу чергу, про що я подумав, проаналізував ситуацію, я знайомий зі всіма і дописами, і опусами, і так далі, що до вас є, що тут багато ознак впливу російської агентури-резидентури, яка системно розставлена в органах влади України, і це її робота, це виконання її завдань в тому числі, і ще малодушність українських чиновників, їх нерозуміння ситуації. Що таке 20 мільйонів гривень? Київському каналу міському виділяється 100 мільйонів. Де там щіпати, де там можна відкати брати? Я не розумію. Це на один зуб нашим ведучим телеканалам. Не на день, на один зуб. Я розумію, про що мова йде. А якщо вже хтось там нецільово використовує кошти, то, будь ласка, в студію, ваша студія відкрита, паролі, явки, прізвища. Я думаю, кримсько-татарський народ сам з ними розбереться. З тими, хто щіпнув від того, що ви кажете, від агітації, навіть не агітації, від боротьби інформаційної, супротиву інформаційного. Ми і так мало маємо цієї складової. А тут ще кримсько-татарський канал корінного народу Криму починають принижати. З міністерства кидають міністерство, щось придумують. Я хочу закликати чиновників, віддайте гроші, відслідковуйте, знайдете злочинця. Будь ласка, я буду перший, хто буде за притягнення його до відповідальності аж до посадки в тюрму. Как вы считаете, вот недавно в эфире телеканала АТР Алексей Резников сказал о том, что якобы к министерству обратилось 14 ресурсов за помощью. Впоследствии выяснилось, что те ресурсы, о которых упомянул Алексей Резников, к нему не обращались. В частности, он сказал, что якобы к нему обращалась Крым Реалии. На следующий день было опубликовано опровержение от главного редактора Крым Реалии Владимира Притулы, который сказал, ничего подобного мы
никаких заявок не подавали. И более того, мы не претендуем на деньги АТР. Сегодня телерадиокомпания «Суспільне» также опубликовала сообщение о том, что они не претендуют на деньги АТР и не будут участвовать вот в каких-то этих конкурсах, которые сейчас предлагают проводить Министерство реинтеграции. Насколько вообще вот эти конкурсы, лоты, о которых они говорят, сегодня в условиях войны, они актуальны? Зачем это все делать? Не актуальне, Олесю. Зовсім не актуальні. І це, я кажу, не тільки в сфері телевізійній, там, інформаційній, це у всіх сферах. Війна, дійсно, ваша правда, боротьба йде постійна, щоденна, не на життя, а на смерть. А ми тут починаємо якісь конкурси, якісь переваги. Это что же вопрос национальной безопасности страны? Так, це складова національної безпеки. І ви, от те, що називається державна національна безпека, ви складова у її боротьбі за незалежність, суверенітет і цілісність України, якої ми вже втратили частину. Але давайте не втрачати далі, зупинити агресора, в тому числі інформаційно, і йти вперед з вашою допомогою. Я вам скажу, Олексій Резніков виявився заручником ситуації. Це вади нашого державного управління, якого немає, якщо говорити серйозно. Ваше фінансування передають від одного міністерства іншому, інше відмовляється, передає третьому. Казначейство не знає, кого слухати, що робити. У нас забюрократизована оця ситуація з бюджетними коштами. Хоча, я ще раз наголошую, це не ті кошти, де можна дербанити, де можна відкати робити, давати тощо. І інше. Ви знаходите великі суми і не такі в далеких офшорах. Якщо у вас є якісь дані, давайте їх публічно. Будемо відкидати той момент і давати гроші тим людям, які не зап'ятнані. Але це знову ж таки, це причина, яку висувають. А суть я бачу в одному. Це наїзд, вибачте за сленг, на кримсько-татарський канал. Єдиний такий потужний канал, цьому ніхто не відмовить. І при цьому якісь дитячі виправдовування шукають. Нібито 14 було ще там якихось ресурсів. Ми не в образу нікому. Потрібно підтримати всі ресурси. Як робить київська міська влада, вона теж має, до речі, 14 співпадіння ресурсів, наскільки я нарахував. І кожній сестриці по серйозці видає, кому більше, кому менше. Так і тут потрібно. Я ж кажу, тільки один телеканал «Київ» має 100 мільйонів річного бюджету підтримки київської влади. Невже держава Україна не може виділити корінному народу Криму, її рупору, таку суму на рік? Може. Це ігри, які, ще раз наголошую, замішані на вклиненні в тому, що заважають нам російська агентура і російські ставленики тут. Но это игры, это все манна небесная для России. То, что они не сумели сделать в 2015 году, когда лишали нас лицензии на вещание, в результате чего мы выехали на материковую часть Украины, сегодня фактически делает правительство Украины. Но только есть одна разница. Когда в 2015 году нас закрывали русские, мы понимали почему. И мы в какой-то степени были даже были с таким даже чрезвычайным оптимизмом, если можно сказать так, потому что мы понимали, что нас закрывают за правду, что мы делаем все для этого, что мы делаем работу на правильном пути, на пути восстановления территориальной целостности Украины и донесения правды для жителей Крыма и всего мира. Да? А здесь мы, находясь на материковой части Украины, боремся за деоккупацию полуострова, мы боремся за независимую Украину, за восстановление территориальной целостности Украины. Фактически мы стоим в авангарде информационной войны за деоккупацию, и здесь такое происходит. Ну что это, если не укладывается в русскую парадигму? Ну правда ведь? Орисум, ви ж почали з чого? Ви з надією йшли з Криму, коли вас видавлювали росіяни, що якраз то Україна вас підніме і дасть можливість на всю потужність заявити про себе, про своє бачення України як цілісної держави, як участі кримсько-татарського народу в процвітанні України. Але ви приїхали сюди, і я вас не здивую, а просто ще раз нагадаю, вас тут витісняють також росіяни. Я про це говорив нижче.
щоб не займати вашого часу. Ота агентура, яка так системно розставлена, яка ніяк не може бути викорінена в нас. Якщо є якісь заходи, то вони локальні. Немає системного підходу, щоб забезпечити і роботу нашої, я маю на увазі загальнодержавної інституції інформаційної, і роботу такої потужної, край необхідної для нас кримсько-татарської складової. Мы общаемся с Крымом, с крымскими татарами, нашими соотечественниками, зрителями. Ну, до вас был Нариман Джилял, Абдуришид Джипаров, правозащитник, заместитель председателя главы Меджлиса. И у людей день за днем пропадает надежда на то, что Украина что-то позитивное будет делать в отношении крымских татар. Мы видим, что на протяжении 7 лет не принимаются законы, которые нужны крымским татарам. Это и по автономии, и статус коренного народа. Сейчас проблема с телеканалом АТР. Все душат, все ограничивает финансирование. Что вы сказали бы людям в Крыму, которые теряют надежду на Украину, что Украина что-то сделает? Могли бы дать им надежду или объяснить, что происходит? Знаєте, не хочу уподобатися Медведєву, ви розумієте, про кого я кажу, ви тримайтеся, тому що грошей немає. Десь підходить під ситуацію, так чи ні? Але я в першу чергу хотів би звернутися до кримських татар, які проживають, приїхали з надією в Україну, щоб звідси вільно, потужно, разом з Україною, як державою, з її владними структурами, почати боротьбу за повернення Криму, за деокупацію. Тому я до вас звертаюся і вибачте, що буде десь якісь аналогії, але вам потрібно триматися таких людей, як я, які вас підтримували, підтримують і будуть підтримувати, наскільки можуть це робити. І будуть це робити у всіх владних, невладних кабінетах, на вулиці, дома, в сусідів тощо. А до людей, які проживають в Криму, хотів би сказати, що, мабуть, це недорозуміння, не мабуть, а точно закінчиться, інакше закінчиться Україна. І тоді не тільки кримсько-татарської складової не буде України взагалі. Ми не звертаємо увагу на те, що якщо ми не підтримуємо кримських татар, в яких забрали свою батьківщину, їх землю рідну, то завтра ми так віднесемося до Буковини, до Закарпаття. Сьогодні про Донбас теж багато мови йде про те, що якась підтримка. Придумаємо те, як вони будуть жити після звільнення. Давайте придумаємо, як ми їх звільнимо. От в чому справа. От, кстати, тому я закликаю вас триматися не тому, що я великий чиновник, тому що я громадянин України, як і ви, прибічник України і всілякої щоденної підтримки кримсько-татарського народу, і таких, як я, дуже багато, ми витримаємо, вистоїмо, і все у вас буде добре, я в цьому впевнений. Дякуємо дуже, пане Василю. Василь Вовк був з нами на прямому зв'язку, експерт з питання національної безпеки. Чоксаглунс. Подключайтесь к нам в эфир, уважаемые телезрители. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона и адрес нашего скайпа. Вы можете звонить нам абсолютно бесплатно по вайберу, по скайпу, задавать ваши вопросы и высказывать свою точку зрения. Нам важен ваш голос. Поддержите телеканал АТР. Также вы можете поддержать нас финансово. На экраны ваших телевизоров режиссеры выводят номер карты, куда вы можете отправить хоть 1, хоть 2 гривны. Она для нас сегодня чрезвычайно важна. Ну или можете подписаться на наш Patreon телеканала АТР и стать частью большой семьи телеканала АТР. Чоксаглунс, кто по сегодняшний день находится рядом с нами и поддерживает нас. Бöğüktен Бöğüktешек Курлер. Но у нас есть следующий гость. Да, Игорь Котелянец, глава общественного объединения родственников политзаключенных Кремля. Добрый вечер. Добрый вечер. Доброго вечора, російською, українською. Немає різниці, як вам? Как вам удобно. Мы хотели бы про политзаключенных поговорить, а вначале вопрос о том, как вам видится та ситуация, которая происходит с телеканалом АТР, почему это происходит, почему государство ограничивает финансирование, есть ли у вас объяснение, видение, из-за чего это? У мене немає пояснення і бачення. Це відбувається не вперше вже. Ми знаємо, як ця історія відбувалася ще минулого року. Я не можу коментувати, чому ця ситуація відбувається зараз. Я абсолютно переконаний, що телеканал АТР несе велику соціальну місію, і держава має підтримувати такі проекти, хоча б заради
своїх сподівань, і своїх прагнень в контексті деокупації Криму і поновлення прав людини в Криму і захисту політичних в'язнів в Криму. Игорь, в конце прошлого года была информация, что Кабинет министров на каком-то заседании, которое было или закрыто, или какое-то секретное заседание, те деньги, которые были предусмотрены для политзаключенных, для их семей, как поддержка, мы знаем, по 100 тысяч государство обещало выделять этим политзаключенным и их семьям, почему-то Кабмин перераспределил на какое-то государственное предприятие, которое будет заниматься обеспечением границ, админграниц, как на Донбассе, так и в Крыму. Как вы знаете, судьба этих денег известна? Деньги ушли туда или все-таки политзаключенным государство продолжает выделять по 100 тысяч обещанных гривен? И почему, собственно, принимали такое решение о перераспределении? Ну, дивіться, спробую так дуже просто відповісти, що відбулося. В міністерстві були закладені кошти, я не пам'ятаю, це точно не менше 70 мільйонів гривень, я точну цифру зараз не скажу, треба подивитися. Були закладені кошти на 2020 рік, які цільова спрямованість яких це надання допомоги родинам політичних в'язнів, допомога у вигляді 100 тисяч гривень одній родині в рамках 1 року. Гроші, ну, з огляду на те, які потреби у цих родин, вони невеликі, вони навіть адвоката не покриють, звичайно, але вони важливі, бо людям нема де брати такі великі суми. Міністерство реінтеграції довгий час, більшу частину року, не розглядало заяви родин політичних в'язнів. Я не можу сказати, з яких причин. Вони це пояснювали певною бюрократією, певними складностями внутрішніми. Але з вересня 2020 року вони повернулися до розгляду і почали, власне, розглядати заяви родин, і комісія почала ухвалювати рішення про надання цих грошей. Більшості родин гроші були надані. Більшості родин грошей вистачило. Ця історія, є родини, яким відмовили. На мою думку, відмовили, ну, скажімо так, в деяких випадках абсолютно безпідставно, а в деяких випадках, це, знаєте, це такий, ну, абсолютно таке бюрократичне відношення до цих родин, коли, знаєте, там родина подала заяву, приклала документи, щось там в тій заяві неправильно написала, або якийсь документ не доклала, і от з нею їй ніхто не подзвонив, їй ніхто не пояснив, що не так з тією заявою, їй просто відмовили. А коли родині відмовляють, то родина позбавлена можливості в рамках цього року звернутися ще раз. Тобто легше просто відмовити. Да, як будто так і надо. Ну, ошибся, ну ладно, остануться. Так, ну тобто тут у мене було багато претензій до роботи міністерства. Міністерство, заступник міністра Ігор Яременко завжди там говорить про те, що у них мало ресурсу, мало людей, їм не вистачає людей там і так далі. Але звичайно, що це не може бути поясненням, чому таке відношення до родин. А какую работу сейчас Минтод проводит? Минтод проводит с семьями политзаключенных, с политзаключенными, с адвокатами. Ведется ли работа на данный момент? Так, я от тільки завершу відповідь стосовно перерахунку грошей. З огляду на те, що в бюджеті міністерства було закладено більшу кількість грошей, ніж є політичних в'язнів, да, вони закладали з тим, що якщо відбудуться обміни, то політв'язні приїдуть, їм треба буде більше грошей, треба буде на лікування, треба буде на все. Обмінів не сталося. І вони, як вони пояснюють, вони вирішили перерозподілити ці гроші, тобто направити їх на значить, обслуговування КПВВ на сході країни. Сама по собі задумка якби благородна, але справа в тому, що викликають сумніви таких рішень, наскільки вони законні, тому що це не цільове використання грошей з нашої точки зору, тому що ми б'ємося за те, щоб гроші діставалися саме родинам політв'язнів. А з другої сторони, якщо би вони надали гроші всім родинам, а не відмовляли безпідставно частині родин,
можливо, не було б такого супротиву щодо рішення щодо перерозподілу цих грошей на інші потреби. А так як не всі родини отримали, і на фоні того, що вони безпідставно відмовляли, вони перенаправляють ці гроші на інші, на якісь КПВВ. Тобто, звичайно, що критики з нашого боку було дуже багато. І це рішення ми точно не підтримуємо. Як зараз працює міністерство з родинами? Ну, мені здається, що міністерство зараз більше дистанціюється від родин, тому що от наше громадське об'єднання родичів політв'язнів Кремля, в нього входять родини, да, члени організації, це родини. І, наприклад, чому я роблю такі висновки? Ви знаєте, що існує така стипендія імені Левка Лук'яненка, президентська стипендія, яку можуть отримувати політв'язні, не всі політв'язні Кремля, бо це нагорода, а саме ті політв'язні, які мають там певні здобутки, тобто які якось себе проявили, якось дуже яскраво проявили свою проукраїнську позицію. Тобто таким чином держава говорить, що ми заохочуємо таку поведінку і ми хочемо тобі дати нагороду. Так от, нарешті розморозилася робота комісії, яка присуджує, або, скажімо так, рекомендує президенту присуджувати ці стипендії тим чи іншим політв'язням. І показово було, що цю комісію якось на скору руку сформували переважно з представників, просто з чиновників міністерства, звичайні абсолютно рядові чиновники. Ми подаємо клопотання на присудження різним політичним в'язням, які дійсно мають здобутки. Ми це аргументуємо. Багато кримських татар серед них. І комісія просто відмовляє без пояснень. Да? Тобто ми не розуміємо логіку прийняття рішень. Чому, на яких критеріях? Чому їм здалося, що наші доводи, що ця людина заслуговує на нагороду, чому вони їм здалися недостатніми, чому вони думають, що вона не настільки проукраїнська, щоб їй ще дати винагороду? Я хочу сказати, винагорода невелика, це стипендія, щось там біля 6 тисяч гривень на місяць виплати такі, так? Вони там продовжуються, поки людина сидить. Тобто невелика, але все-таки винагорода. Тому також, якщо говорити саме про взаємодію з міністерством, вимушений констатувати, що саме з тієї причини, що деяким родинам в 2020 році було безпідставно і, на нашу думку, незаконно відмовлено, в грудні 2020 року ми подали позов на міністерство і для того, щоб захистити права деяких родин, яким було безпідставно відмовлено на отримання цієї допомоги. Я маю на увазі 100 тисяч гривень на рік. Цей, скажімо, процес, він доволі тривалий, да, вимагає часу, тому поки що новин по ньому немає. Скажите, известно, скольким семьям отказали в этой поддержке? Загалом більше, не готувався по цифрам, але більше 10 родин, яким відмовили. По більшій частині з них, на мою думку, відмови були безпідставні, тобто були відмови такі, що дійсно мали під собою певне обґрунтування, але більша частина була безпідставних. Тобто, взагалі, або там відмовили, тому що в заяві не вистачало якогось папірця, да? Хоча можна просто людині подзвонити і сказати, що, будь ласка, докладіть цей папірець. Або відмовили, тому що людина подала там по одному політв'язню повторно. Тобто це теж не забороняється. І так далі. Тобто для мене це дивна позиція міністерства. Тому ми так вирішили, що якби оці місяці наших суперечок, треба їх чимось вже, знаєте, якось конкретизувати. І ми вирішили, що, напевно, суд нам в цьому допоможе, принаймні скаже раз і назавжди, хто ж в цій суперечці правий, а хто не правий. Не, просто получается, что те деньги, которые были заложены в бюджете, переданы на распределение министерству, могли выплачиваться тем политзаключенным, которые находятся еще в застенках Кремля. Поэтому...
Странно. Могли виплачуватися тим родинам, яким відмовили, могли виплачуватися на інші потреби. Наприклад, не просто там виплатити 100 тисяч гривень, щоб родина їх витратила на посилки, да? А дати, наприклад, на медичну допомогу, на психологічну допомогу, на правову допомогу, да? Оплатити адвоката ще для цього. Тобто потреб дуже багато, на які могли би бути спрямовані ці кошти. Тому, звичайно, я дуже не підтримую це рішення міністерства, і тим паче те, яким чином воно було прийнято. Ви зверніть увагу, це рішення було прийнято без консультацій з громадськими організаціями, тишком-нишком. Ми про нього дізналися завдяки цим. Вот, кстати, также решение по АТРу принималось. Внутри министерства также перераспределили, молча, никому ничего не сказали, и вдруг становится понятно, что деньги, которые как субсидия были выделены для АТР, вдруг каким-то образом попали вообще в другую программу услуг Министерства реинтеграции. То ми розуміємо, що вони чудово розуміють, яка буде реакція у суспільства на такі рішення, тому вони їх проводять тишком-нишком. Дуже сумно, що вони не бояться наслідків. Тобто для них головне провести це рішення, щоб гроші опинилися фізично, да, скажімо так, опинилися на інших рахунках і пішли на інші потреби, а там вже кричіть, кажіть в ваших ефірах, возмущайтесь, як хочете. Тобто оце мене, звичайно, що дуже дивує така позиція недалекоглядна. Много раз на разных уровнях говорили о том, что нужен закон, который регулировал бы правовой статус политзаключенных. Если не ошибаюсь, было 7 законопроектов, которые разрабатывались разными фракциями, разными депутатами, но почему-то ни один из вариантов не был принят. Прошлым составом, этот состав практически уже 2 года парламента работает. Есть ли надежда, что парламент все-таки определит правовой статус политзаключенных и на что какие-то гарантии предусмотрит для политзаключенных и их семей? Надія така, звичайно, що є. Я не можу відповісти, з якої причини цей законопроект становить якусь велику проблему для нашої влади. Це дуже дивно, тому що ще в 19-му році, коли був обраний новий президент Володимир Зеленський, з яким ми зустрічалися, він сказав, що це є на зустрічі з нами. Він сказав, що це є його пріоритет, і що він готовий внести цей законопроект про соціальний та правову підтримку політв'язнів. Він готовий його внести як президентський. І звичайно, що там були на той час, в тій ситуації були шанси, що підтримує президентська сила, і у них є достатньо голосів. Був розроблений цей законопроект, був презентований ще в 2019 році. З тих пір він лежить в офісі президента. Щось вони погоджують, щось перепогоджують, щось відправляють на міністерство на читання, де збирають знову коментарі, і це відбувається так довго, тобто з 19-го року, що очевидно, що цей законопроект не є, пріоритетним ні в кого, на жаль. Напевно, я не знаю, не несе він нікому ніякої вигоди, щоб ним займатися, не можу сказати. Але остання наша зустріч в Офісі президента стосовно цього законопроекту була в минулому році. Якщо я не помиляюся, це був приблизно вересень, так, і жовтень, і офіс президента якби транслював нам позицію, що це прям дуже важливий законопроект, що вже вони на фінальній стадії, вже він скоро буде винесений, але досі і не винесений. За останню інформацію ним займався офіс уповноваженого президента з прав ветеранів, якось так називається посада, не точно буду в даному випадку. Більше ніякої інформації ми запитуємо, ніякої інформації до нас не поступає. Тому ми точно здаватися не будемо, просто будемо міняти тактику, як ми будемо працювати зараз над тим, щоб цей законопроект знову став на порядку денному там серед депутатів і серед чиновників, і ми все одно будемо його просувати і домагатися, щоб його прийняти.
Спасибо Дякуємо большое. дуже. На Спасибі, прямой Ігор связи был Потолін. Игорь Котелянец, глава общественного объединения родичев политвязнев Кремля, рассказал о ситуации, которая происходит с политзаключенными. Видим, что также финансированием той программы по обеспечению финансирования семьям политзаключенных занимается тоже министерство, которое является распределителем финансов телеканала АТР. Также министерство, не сообщив никому, перераспределило Втихую. финансирование, да, втихую, Совпадение? на другую программу, да. У нас Ну еще что ж, больше. наверное, уже нам нужно прощаться, потому что, я так понимаю, да, уже 8 часов. Мы, к сожалению, вынуждены с вами попрощаться. Марафон на телеканале АТР продолжается. Сейф АТР «Голос Криму» має бути в эфире. Далее в эфире нашей программы смотрите информационную программу «Заман». В студии для вас работали я, Гульсум Халилова, и мой коллега Шевкет Наматулаев, Салгар Кадашлар, Куршкенч. Коршкенджи.